На Львівщині неподалік Яворівського озера розпочалися масштабні міжнародні польові навчання EU-CHIM React. Українці, поляки, литовці, латвійці та молдовани. Впродовж двох днів представники служб цивільного захисту з 5 європейських країн відпрацьовуватимуть алгоритми спільних дій у разі виникнення різноманітних катастроф техногенного характеру. Крім рятувальної служби, оперативної служби, залучається медицина, Червоний Хрест. Далі поліція, національна, говориться, гвардія, тобто всі дотичні служби, які є оперативними і, власне, забезпечують безпеку життєдіяльності людини. За легендою першого епізоду, на українсько-польському кордоні зелені берети затримали автівку із джерелом небезпечного іонізимного випромінювання. Якщо його не виявити вчасно, розповідають рятувальники, воно може спричинити справжню техногенну катастрофу. Так, як було в Чорнобилі, будь-який предмет, який звідти можна взяти, він видає певні дози випромінювання, він має він вже в собі його, і дуже тяжко його звідти загальному неможливо вивезти. Наступний епізод – відпрацювання дій при біологічній загрозі. За легендою навчань, чоловік повернувся із Африки з підозрою на інфікування невідомим вірусом. На місце інциденту прибули волонтери Червоного Хреста. Головною особливістю цих навчань є те, що учасники діють не за сценарієм. Вони не знають, куди прямують на виклик. Відтак усі рішення щодо ліквідації тої чи іншої загрози приймають безпосередньо на місці подій. На всяк випадок ми одягли захисні костюми, ми одягли захисні протигази, тобто ми не знаємо природу цього зараження, тому ми прийняли всі заходи, щоб зберегти наш особистий склад. Також навчання відбуваються в умовах, максимально наближених до реальних. Так, до відпрацювання третього епізоду «Гасіння пожежі» залучили нібито цивільних громадян. Основне завдання цих людей – фільмувати займання на телефон та намагатися прорватися на місце інциденту. Ми хочемо бачити, так? Все знати. Ви мене так все бачите? Я вам правду там. От відійдіть трохи. Чому ви не надаєте нам інформацію ніяку? Ви казали, що будете казати. Населення також хоче знати, що відбувається. Під час кожної події ми бачимо дуже багато людей з телефонами, хтось вважається блогером, хтось з якоїсь волонтерської організації. І часто, коли загроза не є явна, люди нехтують безпекою. І для цього нам дуже важливо відтворити цю комунікацію екстрених служб і інших громадян, щоб убезпечити і громадян, і дати працювати екстреним службам. Пожежа буцімто виникла в підвалі промислової будівлі. Згодом займання почало поширюватися на інші поверхи. До гасіння загорання залучили курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми пішли на пошук потерпілих і виявили біологічну лабораторію. Далі приїхали хіміки і брали проби, проводили людей через деконтамінацію і очищали їх. Пліч-опліч із майбутніми українськими вогнеборцями пожежу ліквідовували рятувальники з Латвії. Пожежники Латвії забезпечували подачу води. Пожежники Латвії забезпечували подачу води, роботу надзвичайників у задимленому середовищі, вентиляцію будівлі та порятунок людей. З українцями ми відпрацьовуємо вже друге навчання. І, на мою думку, все йде абсолютно нормально. Я вважаю, абсолютно нормально. Основна мета навчань – щоб українські рятувальники відпрацювали різноманітні процедури реагування на надзвичайні ситуації – хімічного, радіаційного та біологічного походження. Курсанти, які приймають участь, і офіцери, завтра завершують навчання, отримують звання і роз'їдуться по Україні в кожну область, де будуть виконувати свої обов'язки за призначенням. І подібні аварії, катастрофи техногенного і природного характеру, хочемо ми того чи не хочемо, на них будуть чекати. Далі на учасників чекає завершальна фаза практичних навчань. Загалом за два дні вони відпрацюють 16 епізодів з ліквідації різноманітних надзвичайних ситуацій. Юлія Малеєва, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів».